2 гривні за годину – така ціна сьогодні у паркоматі на Майдані Волі. Вже із 17 січня це буде вдвічі більше. У міській раді пояснюють, 4 гривні – це розрахунки, підкріплені 2 управліннями міськради, які отримали добро в антимонопольному комітеті. А ще 4 гривні – це компроміс між 2 фірмами, що утримують платні місця для паркування у Тернополі, і можливістю громади міста отримувати у міський бюджет щороку понад 600 тисяч гривень. Комунальне підприємство, що кілька років тому бралось за облаштування у Тернополі платних місць для паркувань, із фінансово-податковим навантаженням не впорались, кажуть в управлінні транспорту міськради. Тому на конкурсі обрали 2 приватних підприємства, які утримують зараз 12 місць для паркувань. Аби й вони не відмовились це робити через зростання видатків, на третє подання цих підприємств про підняття тарифу виконком міськради 9 січня дав згоду. Податковий кодекс говорить, що плата за парковку йде метр квадратний на мінімальну заробітну плату і на коефіцієнт, який затверджує міська рада. Тобто має він з чого, не має, податкова за ним пильнує щомісяця і він має це сплатити. Тобто я говорю це щомісячно в межах 50 тисяч гривень. Сьогодні дуже зростають серйозно витрати на отримання парковки, це перше. Змінилося законодавство щодо стандартизації дорожньої розмітки знаків. Потрібно було по-новому всі місця під парковку, схеми переробити, перемалювати на місцях, переустановити знаки. Відповідно, потрібно далі буде, як тільки погодні умови дозволять, далі довстановлювати паркомати. Плату за паркування автомобілів у Тернополі беруть нині лише у 5 місцях – на Привокзальному майдані, на Майдані Волі, на вулицях Живова, Шептицького і Будного. Проблем зі збором грошей через зростання тарифу до 4 гривень за годину паркувальники з 8-річним стажем Володимир Чалов, який працює на Майдані Волі, не бачить. Як каже, немає їх і зараз. Платять люди. Дякую Богу, люди платять без всяких цих. Ну, там багато дуже з посвідченнями, учасники бойових дій, там, міліція, прокуратура. А так люди платять. Нема. Особливо просити чи переконувати, не, чи треба, виганяти? Не треба переконувати, не треба виганяти. Коли літр бензину коштує 10 гривень, 4 гривні за годину паркування – не надто великі гроші для автомобіліста. Тим більше, що у сусідньому Львові це 5 гривень, вважають у Тернопільській міськраді. А відмовитись від підняття тарифу на паркування означає в масштабах міського бюджету втратити значно більше. В рік це виходить, я говорю, десь в більше. Наголошую, більше як 600 тисяч гривень. Втрачати таке неможливо. Тим більше, що за паркувальником, згідно правил, закріплені такі вимоги, що він повинен прибирати, що він повинен при потребі, якщо там появляються вибоїни, їх асфальтувати в відповідності до державних будівельних норм.